Як я поспілкуюся з В'ячеславом Пачененко, це заступник керівника Сумської обласної військової адміністрації. Пане В'ячеславе, доброго вечора, дякую, що ви приєднуєтеся до нас. Розкажіть, яка ситуація в Сумській області, тому що ми знаємо, що в ранішні обстріли пошкоджені будинки мирних людей. Яка ситуація з руйнуваннями, поранені, загиблі чи є? Що ви робите зараз з цим? Доброго вечора. Сумщина, як завжди, обстрілюється щодня зі сторони ворога, гатять по об'єктам життєзабезпечення, критичної інфраструктури. І, на жаль, бувають приходи в цивільний сектор. Тому і вчора, і сьогодні у нас були обстріли населених пунктів Сумщини. Так, вчора було 4 обстріли так званих 75 приходів, внаслідок яких були пошкоджені цивільні об'єкти, будинки місцевих мешканців, транспортні засоби та лінії електропередач. Сьогодні зранку також ворог продовжив обстрілювати нашу територію. Було 3 обстріли до 50 приходів. Чимало, я вам повинна сказати, ми готуємося до відключення електроенергії, вірніше, вся країна живе в такому вже режимі. От, і ми проаналізували, власне кажучи, які області найбільше потерпають. От щодо Сумської області, я маю цифру, що з початку повномасштабного вторгнення 13 об'єктів, інфраструктурних об'єктів, які забезпечують електроенергію, було пошкоджено. Як ви можете прокоментувати таку цифру? Чому? Тому що близькість до кордону і ці об'єкти є вразливими. І як ви справляєтесь, власне кажучи, чи не справляєтесь з цією ситуацією? Так, на жаль, у нас ситуація однакова, як по всій країні. Нас обстрілюють і в першу чергу намагаються вразити об'єкти критичної інфраструктури. В першу чергу це об'єкти енергозабезпечення. І пару тижнів тому назад у нас були великі пошкодження об'єктів електричних. Це в Конотопському, Ровенському районах. Вони вивели з ладу потужні підстанції. Були жертви у нас серед як військових, так і цивільних, які знаходились на об'єктах. Тому зараз ряд об'єктів у нас виведені з ладу, і це дає таку у нас не дуже гарну ситуацію, що також ми вимушені відключати наших споживачів для того, щоб врегулювати нашу енергетичну систему на території області. Скажіть, будь ласка, швидко відновлювати ці енергетичні об'єкти не вдається, тому що пошкоджена дороговартісна техніка, її швидко купити неможливо. Так, я правильно розумію? Так. Оці два ракетних удари, що були по підстанціям в Конотопському і в Роменському районі, вони вивели із ладу потужні такі об'єкти, які не швидко відновлюються. Угу. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, як організоване життя в області? Є якийсь графік відключень, віялових відключень електроенергії? Чи працюють школи в цей час, коли відключається ця електроенергія? От, яку інформацію люди отримують від вас? У нас в населених пунктах відбувається періодичне відключення від мережі наших споживачів по графіку. Ці графіки органи місцевого самоврядування доводять до населення, тому приблизно ми орієнтуємося по часу і відключення, і включення цих об'єктів. Угу. Дякую, спасибі за включення, спасибі, що приєдналися до нашого інформаційного марафону. Я хочу вам лише побажати, щоб менше було обстрілів, пане В'ячеславе, і щоб більш-менш стабілізувалося життя у Сумській області. Зараз швиденько нагадаю вам, хто з нами включався. Це був В'ячеслав.
В'ячеслав Печененко, заступник керівника Сумської обласної військової адміністрації. Бачите, я тепер запам'ятаю прізвище і ім'я, і не буду помилятися. Дякую ще раз, пане В'ячеславе.